Тримати високу планку власних продуктів з часом важко, тим паче в ігровій індустрії. Постійно потрібно придумувати нові механіки, сюжет, щоб привнести щось нове, але не втратити самобутність продукту при цьому. Та часом розробники роблять крок не в ту сторону, через що досить успішні серії потерпають від шквалу критики та низьких оцінок. І зазвичай це заслужено. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про 10 ігор, які стали гидким каченям у власній серії. Буде цікаво. Тисніть вподобайку та підписку за можливістю доєднуйтеся до спонсорства чи на Патреоні. Також в описі мій телеграм-канал. Розпочинаємо. Metal Gear Survive не виправдала очікувань не лише через відсутність Хідео Коджіми в процесі розробки. В цьому списку буде декілька прикладів того, як гонитва за сервісністю, себто грошима, зіграла злий жарт. Ця гра також стала спробою експериментувати з кооперативним режимом та мікротранзакціями. Іншими словами, Konami намагалася максимально використати права на інтелектуальну власність, залишену від Коджіми, а відсутність генія не залишила їй шансів на успіх. Однак гра отримала критику не лише за відсутність творчого внеску самого Коджіми в розробку. Звісно, це не так. Основний геймплей серії Metal Gear, що полягає в стелсі, незамітному усуненні ворогів, стратегічному плануванні та інших елементах, що перетворюють гравця на вправного шпигуна, все те, за що і полюбили Metal Gear. В Survive був замінений, на так би мовити, більш прямолінійний підхід. З пропрацьованих механік майже нічого не залишилося. Їх замінили шутер та біганина, що швидко почали асоціюватися в гравців з м'ясом, який аж ніяк не личив серії. Тож експеримент не приніс очікуваних результатів. Це підтверджують низькі оцінки від користувачів на Metacritic. Ще одна спроба експериментувати з онлайном, тільки цього разу від Bethesda, що стало ще одним розчаруванням. Після успішного Fallout 4 Bethesda випустила несподіване Fallout 76, яка на момент релізу виглядала, як недоробок початківця-модера, а не як великий проект від впливової студії. Збої, які призводили до втрати предметів, проблеми з серверами, відсутність NPC і безліч багів, що напряму впливали на геймплей. Ось як Fallout 76 вітав своїх перших гравців. Ігри Bethesda на старті не хваляться найкращою реалізацією, але тут було щось зовсім незрозуміле. Багато хто проскіпав гру лише по відгукам. Навіть якщо ви не були чи не є фанатом серії, ви певно що чули про цю гру, адже негативних відгуків вона мала вдосталь. І це не була спланована хвиля критики від конкурентів. Bethesda з кожним разом робила все більше і більше помилок. Спочатку вони змінили сумки у колекційному виданні на дешеві аналоги, потім особисті дані гравців витекли в мережу, а потім ще якусь підписку намагалися продати. Звісно, з часом гру допилили і навіть зробили грабельною, але це, певно, все ж лишився самий невдалий реліз серії. Але далеко не відходячи, варто згадати ще одну невдалу частину серії, яку також не оцінили у свій час. Та перед цим я б хотів порекомендувати вам крісло від компанії Cougar, щоб з комфортом грати в хороші ігри. Cougar Armor Evo – новинка від компанії, за яку ваша спина скаже дякую. Модель оснащена основою з алюмінієвого сплаву Vortex, мультиблоком та металевою рамою, що дозволяють витримувати вагу до 160 кг. Наповнювач з ефектом пам'яті, відкидна спинка до 180 градусів і 4D підлокітники забезпечать комфорт в різних положеннях під час гри чи роботи, а доповнює це все прихована чотиристороння поперекова підтримка, яка дозволяє регулювати контур спинки індивідуально. До того ж, крісло з дихаючої ПВХ шкіри преміум класу, що забезпечує вентиляцію під час довгих сесій. Повний огляд є на каналі. Якщо зацікавить, можете подивитися за посиланням. Працюйте та грайте з комфортом. Повернімося в часі трішки назад. Багато тогочасних фанатів Fallout сильно чекали на третю частину. Проте ще до релізу почали надходити тривожні чутки. Спочатку неоднозначна назва Tactics, а потім стало відомо, що, наприклад, у ній не буде діалогів. Позбавити Fallout діалогів – це ж як зробити Counter-Strike без стрілянини. В двох словах, проєкт виявився повним провалом. Але основні потрясіння були ще попереду, адже Fallout 3 виявився взагалі тривимірним рольовим шутером, що було тоді дуже незвичним рішенням. Проте яке знайшло своє визнання. Тож Tactics залишилася в стороні серії як гра, яку, як кажуть, не можна полюбити, якщо ти любиш Fallout 2, і яку не можна полюбити, якщо ти любиш Fallout 3 чи 4.
Перші дві частини Макс Пейн були шедевральними, і це говорить не лише моя дитяча пам'ять. Вони були унікальними і відрізнялися великою кількістю аспектів, але при цьому у них була спільна риса, напружена атмосфера, захоплюючий сюжет і постійна невизначеність щодо відповіді: щасливий кінець або нещасливий кінець. Третя частина такі важливі аспекти просто втратила. Точніше, спроби нуару були, але якось не в тому руслі. Головний герой з'явився як депресивний алкоголік, який потрапляє в казна що. Більше того, перестрілки, незважаючи на те, що гра технічно була новішою, втратили свою колоритність і перетворювалися на одноманітну кашу. З цим можуть згодитися не всі, і це нормально, але я, як любитель серії, третю закинув. І сподіваюся на повернення вже ремейка Макс Пейн в тому образі, на який він заслуговує. Ви запитаєте, як можна зіпсувати трансформерів? Це ж круті роботи, тачки, постійні ефектні битви. Навіть якби студія Edge of Reality лише попиралася на вражаючі спецефекти без сюжету, взагалі гру все одно полюбили б. Певно, що. Звісно, зараз це звучить не дуже переконливо, але мова йдеться про 2014 рік. Насправді вийшло погано вже тоді. Сюжету дійсно майже немає, світ виглядає порожнім, а геймплей «стріляй, трансформуйся, стріляй» стає нудним уже через 2 години гри. Ось що пишуть у відгуках. Та всі говорять, що найгірше у Rise of the Dark Spark – фізика, точніше її відсутність. Тому бої величезних бойових роботів виглядають приблизно так само, як у руках дітей, які грають пластмасовими фігурками. Хоча, може, на те й розраховували. Немає епічності, незважаючи на сеттинг. Отакою вийшла найгірша гра про трансформерів. Четвірку в рейтингах критиків врятував лише мультиплеєр, бо надавав можливість грати за улюбленого персонажа. У CD Projekt Red вважають, що будь-яка ігрова серія не має містити більше 3 частин, оскільки після цього можуть виникнути банальні повтори та самокопіювання. Проте багато франшиз до 3-ї частини навіть не дійшли. Часто це було через невдачі або негативний прийом гри. Наприклад, 3-я частина Fable стала великим розчаруванням. Навіть у порівнянні з неоднозначним другим випуском, 3-я частина виявилася повним провалом. Після запуску гри вперше вона викликала реакцію по типу «це все» через свої коридорні локації та похмурі бої. Після цієї невдачі серії Fable відмінили. Навіть готову до випуску гру Fable Legends вирішили не релізати. Сюди можна віднести відразу 2 частини серії. Capcom не раз перечепилася, перш ніж зрозуміти силу ремейків. Почну з Umbrella Corps. Capcom спробувала створити свій власний CSGO, або Call of Duty, якщо так хочеться, використовуючи власну вже популярну франшизу Resident Evil. Окрім інших гравців, ви повинні були захищатися від зомбі, доберманів та інших ворогів. І на словах це типу відрізняло і навіть звучало цікаво. Але з реалізацією були проблеми. Umbrella Corps був заплутаним шутером з жахливою камерою, де гравець бачив тільки перед собою, що призводило до сліпих зон, незрозумілим балансом, адже пересування на животі було швидше, ніж на ногах, і великою кількістю багів. Тому це виявився звичайний шутер в скінах Resident Evil, який до того ж абсолютно не вписувався в загальну концепцію серії. Для динамічних битв із зомбі завжди був Left 4 Dead. Взагалі хороша альтернатива, це непогано, але тут Capcom зійшла з того, що вона вміє, і промазала. Тепер 6-та частина. Багато хто казав тоді, що франшиза повинна була завершитися ще на 3-й частині, хоча 4-та була не така й погана, але втратила в порівнянні з трилогією в атмосфері жаху та елементах виживання. 5-та тенденцію продовжила. Проте саме 6-та частина зруйнувала всесвіт, перетворившись на звичайний зомбі-шутер без аспектів жаху цілком, що відповідно й спричинило гнів фанатів. Ще з демо-версії стало очевидно, що не варто чекати гру, що вона може сподобатися лише тим, хто не грав у попередні частини. Навіть вишукана на той час графіка не змогла врятувати ситуацію, а кат-сцени, які нагадують більш інтерактивний фільм, лише відволікали від невиразної сюжетної лінії. Тож яке щастя, що Capcom зрозуміли, куди треба бити, повертаючи ігри в сучасному вигляді за допомогою ремейків. І навіть експерименти з першою особою вдалися, адже вони не забули про атмосферу жаху. Прихильники рольових ігор, ймовірно, пам'ятають про RPG Sacred 3. На жаль, 3-я частина виявилася абсолютно бездарна та непрофесійно зроблена. Накрила попередні ігри таким шаром негативу, що тепер, коли в ігровому ком'юніті чують слово Sacred, перш за все згадують саме 3-ю частину, яка виявилася справжньою калікою всієї франшизи. Навіть, здавалося, банальні коридорні локації, відсутність інвентаря чи монотонні персонажі вже відображали рівень деградації гри. У цілому Sacred 3 зазнав провалу, бо був чимось не тим, за що полюбили серію, чимось, що втратило самобутність.
Герої меча та магії, або просто герої. Коли хтось каже, що провів всю ніч граючи в героїв, ви точно не подумаєте про супергероїв Марвел. Мова йде про добре відому серію ігор, покрокову фентезі-стратегію, найпопулярнішою з яких була третя частина. Тоді багато хто наївно вважав, що майбутнє серії лише покращиться, враховуючи, що розробники ж постійно розвиваються, набувають досвіду і збагачуються. Проте тоді мало хто розумів тяжку реальність. З виходом четвертої частини багато хто не міг повірити, наскільки прекрасну гру вдалося настільки безнадійно зіпсувати. Зрозуміло, тоді мало хто чув про відхід частини розробників і що Loki Software взагалі припинила існування. Однак гра виявилася далеко не на тому рівні, як очікувалося. У ній тоді вже почали впроваджувати трендовий 3D і намагалися продемонструвати нову перспективу, хоча порівняно з сьомою частиною четверта все одно була справжнім шедевром. Хоч це й не топ, завершити варто Мафією 3. Ця гра отримала таке почесне місце, можливо, тому що розроблялася командою не зовсім розуміючою, за що полюбили перші дві частини, хоча в майбутньому ремастер в них все ж вдався. Та ремастер справа одна, а от нова частина, тим паче після настільки успішних попередніх частин і ще й після стількох років очікування, це зовсім інше. Після двох неймовірно атмосферних частин з чудовим сюжетом, що можна було порівняти з голівудським кіно, з живими персонажами, яким починаєш співпереживати з перших хвилин, і захопливим геймплеєм, ось що вийшло. Гра, яка пронизана ідеологією толерантності, аркадна, спрощена до неможливості, нецікава, нежива і бездушна. Багато прийомів минулих частин у Мафія 3 просто не були задіяні, через що вона втратила свій мафіозний характер і до того ж не змогла стати новою GTA, навіть якщо дуже хотіла. Вона просто завдала великого удару репутації прекрасній франшизі. Пишіть, які ще ігри ви знаєте, адже такі точно є, що нашкодили власній франшизі своїм виходом в жорстокий світ. Тисніть вподобайку та підписку, і окремо дякую усім спонсорам, патронам та донаторам. Ви мотивуєте і допомагаєте розвитку. В мене ж на цьому все. Не забувайте про мій телеграм-канал, бережіть себе і побачимось.